Вітаю вас, шановні глядачі, в грі XCOM 2 з усіма DLS. Продовжуємо далі. Я за оштунками вже тут трохи потицяв по мапі, там політав. І зразу йдемо на завдання. Там треба якогось вовка, або, я так і не зрозумів, або нейтралізувати, або вбити. Невелика там була заставка, хотів показати, але чомусь якби завантажитись не можу. Так, нам дають тільки дві людини на виконання цього завдання. В минулій серії в нас вже трохи на Капрала підкачався рейнджер, і є в нас вже снайпер. Вони тімейти, тому зараз я подивлюсь, як це працює тімейство. Тут написано, що додатковий поінт дії буде. Тобто, виходить, вони більше дій в них, не 2, а 3 буде. Ну, глянемо, як це працює. Я ще з цим не дуже знайомий. А, ще назвав цих персонажів. Це у нас хто? Це у нас Демон. Рейнджер, як і просив. Інші персонажі поки навчаються. Як тільки... А, ще один. А що так? По типу 2? Цікаво. Ага. Спеціаліст Олександр. А це Маруся з Виробії. Ну, як писав, так і назвав. Гренадер. І це у нас лікар майбутній. Тобто два склади по дві людини. Цікаво, як розділено. Я думав, зовсім дві людини буде. Ну, нічого страшного. Поїхали. Заставки, скажу, оці всі інтерактивні однакові. Не бачу ніяких змін. А, жнець. Поїхали. По типу, якщо я це завдання зараз пройду, буде жнець? Ого. А що тут трапилось? Ну це з'явилось, я зрозумів. Серйозно, цих жируть? Як м'ясо їдять інопланетних тварів. Точно. Хтось там у мене... Жнеця хотів? А, це оця, котра нам допомогла. О, ще один. І ще один. Нічого собі, скільки у вас там. Ми побачимо, якщо те саме відбувається для цих скірмішів ваших. Хто? Що? Ну, якщо ти будеш в команді, буде дуже добре. Що? Це вона допомогла знайти шефа. І що? Сюди треба дійти. Praetor Mox. His death squads wiped out entire camps of my people in the first years of the war. You would dare do this? Pretty sure hands are bloody on both sides of this fight. That's the whole point of this intervention. Reapers are born. Короче, зараз я прочитаю, що він... Ось цей вовк, за котрим ми прийшли. Зараз я прочитаю, що це таке, мені цікаво. Ужниця. Так, тут написано жнець тінь це. Жниці використовують вдосконалу форму приховування під назвою тінь, яка має шанс зламати лише після виконання дії. Послідовні дії збільшують шанс бути розкритим, перебуваючи в тіні. Жниці мають підвищену мобільність, а їхні вороги мають менший радіус виявлення. Ага. Я це зрозумів, підтвердити. І оце я їм, типу, зараз буду ходити.
Давай сюди. Це що? Що це за девайс такий? Що в нову гру граєш, слухай? Зовсім. Так. Коротше, треба абілку читати. А ну зараз я почитаю, що це за абілка, як вона використовується. Так, це у нас клаймор. Кидає цільову екологічну вибухівку. Жнець розкривається під час стрільби з клаймор. Або коли він спрацьовує. Тобто я кинув і можу... Коротше, треба випробувати. А оце друга абілка, що це? Так, це тінь. Надає солдату тінь. Вдосконалену форму приховування, коли виконана дія, має лише шанс виявити солдата. Ага. Якщо у мене є шанс, що мене виявлять, то треба усю абілку натискати. Коротше, треба зараз розібратися, як їм працювати. То вже таке, як кажуть, діло справи. Потихеньку зараз будемо розбиратися. Поїхали. Хто там у нас ще є? Like well так, тімейте. Ага, ось тім. І що це тімейт дає? А ну зараз, зараз, капець, скільки це, як нова гра. Ага, це те, що читав, що надає додаткову очко дії напарнику. Має один заряд, розподілений між напарниками. А, це ось так працює, один заряд. Я думав, кожному буде. Це виходить один, тобто я можу натиснути і пішов. У мене тепер питання, скільки воно одноразове чи ні. Це ми зараз і з'ясуємо. Добре, ти йди сюди. Це ми зараз і з'ясуємо, рейнджери. Так, снайпер, снайпер, снайпер. Снайпер, снайпера і нікуди її запхати. Зовсім нікуди запхати. Нехай, напевно, поки залишиться тут. Ну, зараз я спробую надати. Так, йому. І що? Ха! А, воно одноразове. Воно одноразове. Ну, все одно це дуже, дуже добре. Давай тоді сюди. Все, ось тут стій. На прикриття. Ти теж поки на прикриття. Ти теж. Що таке? Далеко мені йти? Якби далеко. Давай, тоді рухайся. Moving as ordered. Поки я нікого не бачу. Не хочу максимальний хід використовувати. Ну, давай спробую. Ризиково, звісно. Ага. Якісь зомбаки. Ти бачиш їх? 43, 39, 39. Бачиш, але поганенько. Добре, зрозумів. Ти не бачиш. Що, спробувати на прикриття? Я не знаю, як вони будуть себе вести. Добре, давай. Прикриття. Не буду стріляти, тому що у тієї дії нема. Допоможеш? Промах. Да. Не допоміг. Things, like
Що це за біологічна зброя така? Коротше, каже, люди померли вже давно в них. Вони, по типу, просто ходять, більш нічого не роблять. Perhaps the result of long-term exposure to the alien radiation from those pods. Ага, тебе ще вони і не бачать. Поки ще не бачать. When the governments fell, millions starved. Many fled to cities such as this to scavenge for food. They did not heed the warning. Що, може вбити 91? В неї по типу як снайперська гвинтівка виходить. Так, добре. Зараз я спочатку цих використаю. Тому що вони до них йдуть. Потім буду вже з тобою займатися. Давай, 69%. Відпрацьовуй. Може влучиш. Є, мінус один. These creatures' true strength lies in their numbers. As you can see, they fall easily. If we are careful with our shots, we will prevail. Ага. Тобто, якщо я зразу його шотаю, то я, в мене є ще якби цей, ще дія. 61%, поки ні. Я те зрозумів, у тебе тут 91 був, ану. Ага. О. В неї ще цей показник виявлення. А ну цього. Хоч би вона зі мною залишилась. Ой-ой-ой. Так, а ну якщо я натисну це. А, вже запізно. Я зрозумів. Як же цікаво, слухай. А ну, в учені. Я бачу, що в тебе закінчилось набоя. Перезаряджайся. Цікаво, коли в неї від'їде, то що вона зможе знову, якби, прихована бути. Добре, давай, це на спостереження. На спостереження. Ти теж на спостереження. My people have encountered these beings before. At first, they may appear mindless, but they hear quite well. In great numbers, they can be very deadly. Зрозуміло, що вони небезпечні, і ми тебе зрозуміли. Так, тебе виявили. А ну, якщо я що зрозумів, якщо натиснути тінь, ти знову будеш... Капець. Ну це імба. Це імба. У мене тільки питання, як кидати або стріляти так, щоб її не виявляли. О. Ой-ой-ой. Ой-ой. Ось бач, вона поруч знаходиться. Це виходить, якщо вона зараз стрельне. А, ось. 50%. А постріл наскільки? Це, звісно, все добре. Ну, давай спробую. Щоб зрозуміти механіку. Прибила. І що? Ага. Тобто 50%, що її можуть виявити, а ось тут вже 80%. Не варто, якби, робити. Я те зрозумів, а якщо я оцей... Клеймор зроблю. Щоб я розумів, як це працює. Ну, на собі можна спробувати. Нічого не зрозумів, якщо чесно.
Добре, нехай буде. Так, максимально підходь. На наступний хід їм допоможеш. Просто імбовий якийсь розвідник. Оу-оу-оу-оу. А, з такої відстані з дробовика, забудь. Це майже неможливо. Ага, тобто вони побачили угутом. Якось вони швидко рухаються. І дуже багато їх. Зачекай. Щось я не так зрозумів. Тобто я можу стрельнути в неї. Ні, я поки не буду цього робити. 80%. 70% що мене виявлять. Давай, напевно, ти відійдеш. Десь сюди. Ага. Вісімдесят. Мені дуже цікаво стрельнути, подивитися, що відбудеться, але не зараз. Снайпер. 40-75. Тоді вали сюди. Так, мінус один. Зовсім по-іншому, до речі, камера відпрацьовує наразі. Бачиш? Зрозуміло. Я те зрозумів. Ні, його, звісно, можу прорізати, але це дуже небезпечно. Вони десь там вже йдуть. Чи все ж таки спробувати? А, зачекай, коли ти прибуваєш, в тебе є дія ходу. А ну піш. Ой. Давай. Є, майстер Леза. Ого-го. Зараз я спробую наробити тут капусту. Ні, не варто, не варто, зрозумів. А, зачекай, тільки вона залишилась. Погано. А ну спробую. Не зовсім зрозумів, що то було. По типу, кидаєш цей гранату. Ну, не гранату, можна сказати. Вибухівку, там, де стоїть хтось. І потім цей, якого стріляєш набоєм. Давай ось цих 60 спроби. От молодець. Останнім набоєм зможеш? Підвищення. Це нормально. От молодець. Я розумію, підвищення тобі вже не буде, але... Перезаряджайся. Ти справу зробив. Так, на спостереження. Що, спробуємо капусту нарізати? Питання я тільки не всіх бачу. Бо нарізати капусту, або нехай виходять до мене. Нехай, напевно, вони вийдуть.
спостереження. Кого ти бачиш? Ага, можна залізти наверх. Давай. Moving is ordered. Ну і на спостереження. Де вони там йдуть? Є, забив. Цікаво, коли на спостереженні і він прибуває, він постійно буде стріляти чи як? Ех, майже дійшло. Так. Давай його заріжемо просто. Майстер Леза. Ну, я теж нікого не бачу. Поки що нікого не бачу. Давай сюди. Розумію, що деякі речі використав, незрозуміло, але я хоча б знаю, що можна тепер кинути вибухівку, відійти на безпечне місце, якщо там патруль, вибухівку стріляєш, і тебе майже ніхто не помітить. Звідки? Ой, ще. Три. Дуже заблизько до того рейнджера. Я зрозумів, що треба нам тікати. Допоможіть мені. А, це ж він використав дію, тих не бачить. Кого ти бачиш? Давай, допоможи йому. Там я дуже погано зробив. Давай, я те ставлю на спостереження. Я по типу розумію, що мені треба йти, але треба його захистити. Давай. І зразу підемо швиденько вперед. Де воно там? Серйозно, ніхто не бачить чи що? О, короче, доби його просто. Це, перезаряджайся. Перезаряджайся і йди сюди. Так, сюди. Ну, снайпер вже рівень підняв і виходить. А, нам через цей треба йти, через будівлі буде швидше. Добре. Тоді сюди. Спостереження. Спостереження. Though their intelligence appears almost non-existent, these creatures seem to employ some sort of rudimentary communication system. Perhaps auditory signals or some form of hive-like... Каже, якісь звукові сигнали вони дають. Як одне ціло рухається у ці тварюки. Ну, якби це люди, яких перетворили в тварюки. Так, добре. Не поспішаємо. Нам поспішати нікуди, хоча вони і кажуть там. Central,
readings from these creatures seem familiar. I will need to consult my records, but I may have encountered something similar to them during my time with Advent. I wouldn't be the least surprised if Advent had a hand in their creation, Doctor. I go where I am needed. Так, ти сюди. Ти сюди. Moving to Overwatch. Overwatch. I see everything. You hear that? Угу. Чую, чую, чую. Нам головне не поспішати. Щоб ми всі разом могли відбитися. Зараз стій на місці. Є де сховатись тут. I'm on the move. Давай. Extraction point is close, but looks like these things don't want to make it easy for you. We will make it to your pet Advent in time. Ці створіння не хочуть просто вас так відпускати. Та ти що? Безпечно, напевно, сюди підійду. Ага, ну я так і знав. Я так і знав. Добре, що я не використав весь хід. Ось тут би якраз ця вибухівочка і знадобилась би. Так. Що, може ти їх перестріляєш? Ага. 77. Тобі б ще перезарядитися. Давай, напевно, на спостереження. Нехай підходять. Може когось переб'ємо? Та ну звісно. А ну ти? А, капець просто. Якщо вони не спостережені, не змогли і той промазав. Так. Що? Зможеш капусту нашинкувати, демон? Ага. Ну давай з цього. Чи з цього? Ні, той відкритий. З того, котрий не відкритий, давай краще. Якщо не вдасться. Є? А ну ще раз зможеш? Можеш. Тобто виходить, вони повинні бути в полі. Ти серйозно? Ні, не працює так. А чому лезом не працює так, мені цікаво. По типу, якщо зі зброї стріляєш, то працює. Кожен раз постріл, а з леза ні. Дуже цікаво. А ну, зараз спробую. Є, зараз ти ще раз буде стріляти, вірно? Вірно. А чому з леза тоді не працює? Дуже добре. Ну і цього. Останнім набоєм. Все, є. Biological readings in your general area are clear. No more creatures on approach. Кажуть, що більше нікого немає. Head to the evac coordinates now. Треба буде запам'ятати, що оці незрозумілі створіння. Так, сюди давай. Що якщо їх мечем б'єш, то чомусь хода немає. Наступного. Так, ти можеш дійти вже. Давай, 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 заходь. Де ти там? Ага, де сквад другий? Це другий, це Олександр і цей. Я так зрозумів. Це буде завантаження така іде, чи що?
Looks like trouble ahead. The rendezvous could be compromised. Stay focused. Я зрозуміло, що під загрозу може... Опа! Що там? Хто це? Ти хто? I'm guessing that's our man. Well, our contact anyway. Croxod. Advent. Ага. Puppet. Ти хто? Хто ти шо? Ти розвідання мені так будеш робити з них? Ну, добрий день. Та пішуй. Я... Коротше, треба так же само йти. А можна зразу вже цей? Шкода, що не все перекладено українізатором. І якась не зрозумів. І англійська, і цей. Так, хто це такі, по-перше, зараз я переведу, і що вони роблять? Що ж, тут написано, це стрільник. Скрімерше може вистрілити з цієї гвинтівки і рухатись в будь-якому порядку під час часового ходу. Або навіть може вистрілити двічі під час часового ходу. Якщо забажає, то ладно. Додає їх універсальності, дозволяючи скрімерам швидко долати поле боя та займати вигідні позиції. Вау. Що в тебе є? Ну це зрозуміло, це кудись швиденько забратися. А оце що? Так, це справедливість. Використовуйте захват, щоб підтягнути до себе гуманоїдну ціль і завдати грабильського удару. Капець. Тобто це як зміюка притягувала. Ха! Нічого собі. Ну давай. Я не знаю, куди тобою піти наразі. Давай, напевно, потихеньку будемо рухатись. Скільки в нього є ходів? Як це все робиться? Давай, не будемо поспішати. Два нові класи, і вони мені вже подобаються, слухай. Нічого, я йому ще навчусь керувати, і все буде добре. Скільки мені треба йти до пункту визначення? Я розумію, що я міг би, може, і швидше пройти, але... Щось новеньке треба вивчати. Так. Сподіваюсь, хтось... О, когось чує? Хід прибульцю, кого ти там почув? Так. А ну. Так, це те, що я думав. А ну давай. Будеш як розвідка в мене. Хіба? Purifiers were created with a singular purpose to contain the Drakten, the lost. We must eliminate this patrol quickly before others arrive. Так, що оце таке? 93 пошкодження. А, притягнути до себе це. Притягнути до себе. Так, зачекай. Тебе повна кількість ходів. Ти поки стій. Поки стій. Зараз я трохи підійду ближче. Я можу завдати шкоди? Ні. Якщо звідси...
Вже відкрита позиція. Але я можу стати на спостереження. Давай, напевно, на спостереження. Так, тебе, ти зачекай. Протокол допомоги. Вона відкрита, дай їй протокол допомоги. Я б сказав, бо вона дуже відкрита, захистом в неї там 20 буде. Так. Що, в тебе є граната, яку ти недалеко кидаєш, і в тебе є ось це. Я хочу його використати. Пошкодження 4. Ану, давай. Іди сюди. І що далі? На. Та це імба просто. Здається мені, що вони вогнеметники. Якщо так дивитися, я дуже на відкритому місці. Що, вали напевно його, а там будемо. Оце що тільки що було? Kidding when you said those tanks could explode. Careful with these things. We don't need to take any unnecessary. Зачекай, він вибухнув. Та звідки я знав, що він вибухне? Я не знав цих солдатів, що вони вибухають. Давайте завантажити збережену гру. Я, звісно, це капець. Просто. Я щось подивився, що вони вогнеметники, але що він може так вибухнути. Так, де той? Ти де? Давай сюди. У тебе такий буде захист. Ага. Все, я зрозумів, вони вибухають. Зачекай. А ну давай спробуємо просто постріл зробити. Я розумію, що це не рятування. На три. Ще раз можеш стрельнути? Оце, напевно, ця ябілка в нього і була. Що він може в будь-який момент. Там, напевно, якийсь рандом. О, диви, як він вибухає. Та я якби зрозумів. У мене тепер питання, як вони зброю свою використовують. Якщо вони так вибухають. Ану. Влучиш? А куди там? Матюкають. Ти теж. І що? І як? Як ти атакуєш? Не зрозумів. А ну я тоді тобою спробую. 50%. Давай гранату. А потім доб'єш. Тебе гранаті крути? Гранаті звичайні. Гранати звичайні, на жаль. А ну давай. Доб'єш? Добивай. Я не думаю, що в нього якісь ніщаки будуть. Так. Ніщаків не було?
Поїхав. Когось чуємо. Питання кого і як. Угу. Через три ходи воно активується знову. Я те зрозумів. Давай. Когось бачиш? Нікого не бачиш? Будеш на прикритті, а ми знизу підемо. Може трохи у відкрити. А може ні, Олександра. Майбутній лікар. А, ти вже навіть отримала рівень, а коли ти встигла? Треба, щоб Олександр рівень отримав. Куди? А куди нам треба? Я щось загубився. А, сюди. Все. Нам вперед постійно треба йти. Тоді... Ось сюди давай. Давай, напевно, на повний хід. Раз він нікого не бачить. Аж сюди давай. Ризиковано, може не треба було робити цього. Оу. А, вони цих зомбі просто шмалять. Це не патруль, це армія. Серйозно, він там всіх розбив. Purifiers may be down, but unfortunately, that was our extraction point. I fear that is not the worst of it. Що ти хочеш сказати? І де нам треба евакуйовуватися? Я те зрозумів. Заткни пельку і давай зараз будемо діяти. Якщо я вірно розумію, мені треба вижити. 4 ходи. Я навіть не бачу, куди мені треба йти. Так, ти тут. Ти, звісно, молодець. Я нічого не скажу. Перезаряджайся. І на спостереження. Граната ні. А в них 4. У них 4 життя. На спостереження. На спостереження. Нехай підходять, що ми... Він би так не влучив. Давай. Є. Але в нього 4. Купа промахів. Ой-ой-ой. Зараз буде капець. The only reaction I will accept from them is their deaths.
Так. Давай просто їх будемо прибивати. 100%, а ти не зміг нічого зробити. Так, цього прибив. Та це добре, але в тебе якби закінчилося все. Все закінчилося. 88. 88. Ти навіть в мене ще й не лікар. Ти ж навіть не можеш... О, а там ще вони є. Кого ти бачиш? Це капець. Ну давай. Мінус один. А, боєкомплекс. Давай. Ще раз. Угу. Давай, вали, вали. Та ти серйозно, ти промазала? А може ще раз? Ні? Я це зрозумів. Цей зараз в найбільшій небезпеці знаходиться. В найбільшій. Відійду і гранату, напевно, кину. Давай. Що ж ти, Олександр, постійно? Що в тому проходженні? Що? Кажеш, гранатою ще більше вони... Так, один. Ще два ходи треба утриматись. Та ти серйозно? Та ти перед ним, якого ти біса не можеш влучити? 100%. Давай. Добре. Наступний. 80. А де вони? Ой, вони вже навколо. Куди ти ще можеш дістати, крім того місця? Давай сюди. Шістдесят шість, я бачу, це і 100. Ну давай цього 100. Пустий боєкомплект. Дуже погано, що в тебе пустий боєкомплект. 72, 77. Давай хоча б від неї прибери. Та ти серйозно, який промах 71? Якщо зараз він її вдарить, він загине. Дістаєш? Давай. Тримайтесь! Зараз він спробує тут прибити. Так, є. Наступний. Є. Все, боєкомплект в нього закінчився. Давай спробую, нехай все ж таки Олександр може підійме. Ух.
заряджайся. О, це серйозно було. Стій тут. Що? Звідки? Скільки? Та йому жопа там. Та які промахи, ну які промахи? О, он місце. Угу. Немає проблем. Я б не сказав, що немає проблем. У нас тут дуже велетенська проблема. Я тебе прошу. Прибий і підійми собі рівень. Добре. 87. Давай. Добре. X-ray neutralized. Could use some ammo. Це я промазав, напевно. А ні. I'm empty. Оце Олександр лікар навалює як завжди. 85. Реабілітувався. Є. Так, ну тут вже промах. На жаль. На жаль, тут промах. Кого ти бачиш? Цього 100%. Валяхай. Сімдесят вісім, давай. Добре. Давай, ти повинен прибрати від Олександра. Ось, молодець. І останнього зможеш? Все, добре. Поки на спостереження. Так, ти підходь поки сюди. Перезаряджайся. Капець. Така зомбі якась. Молодець, Олександре. Я так і не розумів, чому тобі підвищення так і не було. Ти стільки їх перестріляв. Ага. Так, а ми звідси будемо рухатись. На всяк випадок. А, зачекай, у мене... У нас три ходи, щоб звалити звідси. Що, давай сюди максимально. Один на прикритті. Ну, покоцали всіх. Чи зачекай, чому воно три так і не рухається? Ану сюди. Добре. Давай ти, напевно, перезарядишся. На всяк випадок, якщо зараз знову... Прийде купа цих зомбі. Ага. На спостереження. На спостереження. Все, я можу дістатися сюди. Давай. Давай, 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 давай. Ти теж давай. То написано було, щоб три людини сюди дійшло. Я чомусь подумав, що три ходи.
Давай, пішуй звідси, ну їх нафіг. О. Що в нас? А, ну. Ну давай. Рандеву. So, Advent's most brutal captain comes to atone for his crimes. I am no longer that being. Жнеці і free now. Taking off that helmet does not change. Вони ще б'ються один з одним. Тихо, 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 заспокоїлось. Вау, а то хто був? Ти хто? Я теж не знаю, що це було. Асасін пише. My people face another like her. They are the undying. Advent's curse upon us. We must combine strength if we are to have any chance of success. You are welcome to try. Щоб розуміти, що там було в горі, ну то вже таке. Це ще не все? Such arrogance. The elders will extend throughout the universe. Асасін. Що це забився такий? Мені по типу її треба спіймати? А може якось без неї, га? Мені це не подобається. Добре, давай, підходимо потихенько. Рейнджер, сюди. А, о, і ці тут знаходяться. А ну, зараз я завдання прочитаю, що мені треба зробити. Секунду. Ну, як я і розумів, нам треба перемогти обраного і не дати Моксу померти. І Драгонові теж загинути. Тобто оцим двом не треба, щоб вони загинули. О, ну, давайте полювати на неї. Що я ще можу сказати? Спостереження поки. Що мені з тобою робити? Ти в мене хто? Спеціаліст. Ти лікар. Давай. Та що, на спостереження? Гренадер, гренадер. Сюди. Може не варто так поруч один біля одного їх? Як мені, якщо вона... Це як його? Неможливо її побачити. Так. Снайпер, снайпер, снайпер. Давай сюди. Щоб на наступний хід ти вміг вже працювати. Все, поки на спостереження. Десь там. Вау, обраний. Добрий день, асасін. І що мені треба зробити? А, бо типу його скіли мені пише. Давай, давай, добре.
хто піде танкувати? Ага. У тебе вже все використане. Давай, ти, напевно. Спробуємо тебе прикрити. Хаос. Я оце не зовсім розумію, що це таке. Атака 3. Так, снайпер. Снайпер, снайпер, снайпер. Поки не на спостереження нікуди. Так, трохи ближче. А скільки в тебе життя? Ага, ти повний. У тих, кого мало життя, будуть на місці стояти. Так. Тебе теж повненько. Давай сюди на дах. Виснажені вони, звісно, виснажені. Відпочивати їм прийдеться. Ага. Ага. I await their approach. Scanning. Possible hostile contact. Де вони там? Мені здається, то офіцери якісь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Я живий! Так, я живий. Можна було і не йти. Та ти що? Ну в мене тут якби два. Давай, ага. Давай, шок. Copy that. Що? Реанімувати. Давай, реанімуй. Hold still. What just happened? Я трохи. По типу як на живця. Давай. Ось так. Зробимо. О! Це вже трохи краще. Відкритий. Не треба було спускатися. То що, нехай підіймається? Куди ти? Ні, донизу не треба. Що, ти не бачиш зовсім? Це вони на спостереженні були, і ніхто не зміг якби нічого зробити зовсім. Чому ти не бачиш? Далеко. Добре, на спостереження. Снайпер може. Може щось зробити снайпер. 56%. У нас, типу, є вибір. Давай. Критичний на 4 вмазав з пістолета. Я розумію, що цього замало, щоб тебе зупинити.
хапать просто. Сюди давай. Може побачиш. Питання, що воно тільки може зробити? Не бачу я її. Шістдесят сім. Та давай, що, що, що ще зробити? О! Шість. Ні? І що ти, тварюка? Що? Що таке? Воно по типу просто втекла? Meaning that thing just rang the dinner bell for every remaining lost in the city. An accurate assessment. Короче, зараз купа зомбі прийде. Seems to be converging on this position. Then let's get you all the hell out of there. Firebrand's en route to the evac coordinates now. Get moving. Легко тобі сказати. О-хо-хо-хо. Пораненими бійцями. О-о-о. Серйозно. І що? Зможеш, ні? Є, молодець. А ну давай, і того. Заткни, напевно, пиль, куди я зараз спробую розібратися з пістолета, давай. Підвищення. Не зрозумів, в нього ж було вже підвищення. По типу ще раз підвищення. Цікаво як. Що, знову вниз прийдеться йти, чи як? Давай. О-хо-хо-хо. Сюди. I will go. Давай. Треба рейнджеру якусь кілів понадавати. І Олександру кілів понадавати. Щоб вони прокачалися. Давай, напевно, ти ось тут зверху побудеш. Добре. На спостереження. Так. Кулеметник. Сюди. Гренадер. Гранатометник, кулеметник. Куди ти можеш? Туди, або куди? А, ага, або ще сюди ти можеш. Ось сюди мені більш подобається. Оп. А я можу оцю якось? Не можу прибрати. Ну тоді на спостереження. Спостереження. Ще три. По три будуть постійно йти? Чи більше? Ага. Ну. Промах. Мінус один. Олександр відпрацював. Снайпер. Давай, спонсори.
О, метниця відпрацювала, добре. О, підвищення хтось отримав. Purifier squads into these cities for years, yet somehow the lost survived. We do not know why. Серйозно. My sights are off. I am out of rounds. Я бачу. Reloading. 89. Давай, Олександре, лікарю майбутній. Все. Підвищення отримав, ні? Ні. Чекай. Так, тепер ти. Давай, ти трохи ближче сюди підходь. Ти звідти там нічого не побачив. Чекаємо. Наскільки вони... Наскільки їх там багато? 6 прибило, виходить, так? Оу, ще лізуть. Промах. Ой, Олександр вмазав добре на 3, але не прибив. Промах. Так, це прибило. Є. Один, виходить, залишився. І зараз ще когось вдарить. Так, так, добре, заткніть пельку. Ти бачиш його? 75%. Давай, Олександр, спробуй. Може, твій буде. Є, кью твій. Добре. Що, пішу і потихеньку рухатись. Кого бачиш? Ага, зрозумів. Може, снайпер відпрацює. Давай. Молодець. Кого ще бачиш? Чомусь нікого більше не бачиш. Тоді не спостереження. Давай, напевно, сюди. Ай, там ход закінчився. Я не зможу її на спостереження поставити. Цю треба перезарядження було зробити. Коротше, мінус 2 бійця. Спостереження. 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 Де? Прибий, будь ласка. Промах. Капець, там їх скільки. І як треба пройти через них, а не забагато. Ого-го-го. Мені здається, їх там дуже багато. Екшоні на самому початку в другій серії. Ну що ж, розумієте, якщо хтось загине, то якби я ж завантажуватись не буду. А ну, Олександр, давай. Дець. If they are all like you, that is a likely possibility. 82%. Давай, поїхали працювати. Є. 79%. Давай. Я те зрозумів. Ну... Got it covered.
Розряджайся. Ми спробуємо вас прикрити, звісно, але... 58, дуже мало. Куди можу? Сюди. Сюди небезпечно. На спостереженні залишайся. Снайпер. Треба перезарядитися і не спостереження в нього. Один набой залишився. В тебе теж небагато набоїв. Перезаряджайся на спостереження і на наступний хід тоді вже підемо. А давайте вже йдіть. О-о-о-о-о-о. Бийте їх! Мінус один. Промах. Ж доб'є. Ану. Сандре. Промах. Та я знаю, що. Два. Є. Ого. Хтось все ж таки зміг добігти. Так, тихенько, заткніть пельку. Підійти ближче. З дробовика цього вбити. Спробувати. Давай. Я хочу йому кілів просто наробити. 100%. Рейнджеру. Є. Yeah. 83. Давай, 83. От молодець. Перезаряджайся. Кого бачиш? 82, 82. Тобі один набой, серйозно? Давай, спробуй його захистити. Так, є, добре. Піде. 82 цього. Іде, добре. Третього зможеш? 77. 76. Давай в того, в такого другого 77, ну. Добре. Питань нема. Перезаряджайся. Мені потрібен снайпер. Давай. Питань нема, добре. Ще один постріл від тебе треба. А, ти не бачиш його. Чи там вже всіх перебило? Добре, на спостереження. Поки на спостереження. Перезаряджайся. Головне, щоб ніхто не помер. Головне, щоб ніхто не помер. Скільки? Промах. Треба, напевно, потихеньку рухатись, вони там нескінченно будуть йти. Сандре. Молодець. Running out of time here, people. Tell her to hold as long as she can. We will be there. Угу. Я сподіваюсь, що ми встигнемо. Дуже на це сподіваюсь. Що спробувати ризикнути? Давай.
кілів нароблю. 99. Є. 87. Є. 69. Ну це вже далеко. Далеко. Залишу. Нікого. Нікого не бачу з цієї точки. Зроби на спостереження поки залишу. Так. Давай сюди донизу. Розумію, що ти трохи покоцаний, але... Що поробиш на спостереження? Сюди. Останній в нас буде снайпер йти. Так. Ага, бачиш. А ну давай сюди. Бачиш його? З цієї точки 61. Спробуй. Є, там ще є. Ти на спостереження будеш перекривати. Ти на спостереження. Давай. Сподіваюсь, все буде добре. А, ти промазав, а ти відкритий. Давай, Сань. Теж промазав. Ну, зможеш? О, метниця кудись туди, не зрозуміло. Staggering. If our team does not evacuate now, trust me, Doctor. They know. Moving on target location. Тихо, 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 не заважайте мені. А, треба перезарядитися. Давай. Enemy down. Ножем. Давай. Ось тепер все. Рухаємось далі. Спостереження. Снайпера треба підтягувати. Сюди теж. Сюди. Снайпер, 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 снайпер. Давай максимально. Підходь. Щоб не відставав. Там під спостереженням багато людей. Стій. Ще йдуть, ще, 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 там ще хтось активував. Та я розумію. Так, мінус один. Мінус два. Давай, Сань. Мінус три. Так, добре. Сюди. Перезаряджайся. У тебе два набої виходить.
Давай сюди. Повинна будеш їх побачити. Давай. Є. Сі там. Снайпер. Сюди. Угу. Поки на спостереження. Ти теж на спостереження. Все, міняйте позиції. Дуже небезпечне місце я її, звісно, поставив. Може, зараз пошкодую, тому що приб'ють того віпа. Призаряджайся, Сань. Ти вже добре навопашив там. А, не туди, інакше. Одну клітинку помогу. Де? Давай. Ну. Промах. А це вже погано. Так. Є, підстрахував. Дуже добре. Що, я встигаю дійти? Давай, я сюди, поки вийду. Потихеньку будемо йти. Ти стій. О, тобі треба перезарядитися, останній набой був. Так, ти дійдеш, сиди. Сиди. Давай, давай, давай. Олександре. Фууу. Слухай, ну колись знаєш, що ти не будеш перезавантажуватися, якщо хтось загине. Відчуття зовсім інше. Стійте на спостереженні. Прикривайте одне одного. А я так і знав. Чи звідтись якась ще гидота вилізе. Промах. Промах. Ох, у них не вистачило, щоб дійти. Так, мої останні треба подивитися, ось ти. А, до місця евакуації не дійде. Тоді сюди. На спостереження. А ми поки зараз будемо їх розбивати. Так, ти зачекай. Снайпер може дійти вже. Вони один біля одного. Так, що, треба кілів тобі. Поїхали. Коли ж тебе підвищення буде? Та що, на спостереження, напевно. Давай. Поки там всі інші підтягуються. Хоча ти бачиш. Може спробувати трохи їх зменшити кількість, ну давай. О, дякую.
ще давай. На жаль, промах. Нічого страшного. Сань, давай. Це на спостереження. Ти можеш... 71? Ні, давай на спостереження. Ну, вучиш, ні? От молодець, скіла собі забрав. Може все ж таке. І підвищення отримаєш. Так, все, прибили. Це, можна евакуюватися зараз. Всі тут? Всі тут. Поїхали. Угу. На всяк випадок. Ай, сюди. Moving out. No one will cross. Double time. Давай, Сань. Угу. Давай сюди. Тобто розділилися на два підрозділи. І відпрацювали. Так, на спостереження. Останній залишився. Поїхав. Снайпер, давай. Капець. Капець, скільки цих зомбі. Ось, ось, все. Бо залишилися відбивати. А. Прикрива його. Оп. Ой-ой. Вкрали. А він мені сподобався. Я думав, він буде в команді. Копець нас побили. Ні, диви, всі підвищення отримали. Це добре. Що, давай? Давай. Оце імба, звісно, капець. Там хтось уже хотів. Вау. Can often learn multiple new abilities with each promotion. They will adapt to follow your choices, commander. Воу. Я, напевно, потім позаймаюсь, трохи пізніше оберу. Так, давай. Та. Ні, дирокол краще. Тут. Що там? Ти у нас будеш лікар, Олександре. Капець, ти наваляхав скільки. І воля знизилась. Протокол лікування в тебе буде. Угу. Так, снайпери, снайпери. Довге спостереження. Є. Так, що тут у нас? Легкий крок, це спрацює спостереження або вогневу відповідь. Ага, тобто при спостереженні, якщо буде ворог спостерігати, він, в нього ніхто не буде стріляти, а тут? При діємочому маскуванні. Ні-ні-ні, давай, ось це, легкий крок. Все, є. Ну, а ту я вже... Налаштую за залаштунками. Ніштяків ніяких не було з цих зомбі. Аж трохи прикор.
Розвідані, вчені. Ми знову в боргу перед вами. І як мені його врятувати? Resistance factions can help us locate our captive soldier if we deploy on a covert action alongside them. Thank you for sending additional support staff to assist me, Commander. Це у нас є. Коротше, треба врятувати його. Питання, як іде, це вже буде інше. Партизанську школу я вже відбудував. Розчищення в мене знизу пішло. Ось сюди до енергокатушки я йду. Що там зброярня? Бійця ж треба налаштувати. Через 11 днів в мене буде магнітна зброя, буде трохи легше. Я зразу хочу привезти їх на магнітну зброю. Фу! Це було цікаво. Що ж, якщо тобі сподобалось, став вподобайку. Якщо хочеш подивитися продовження, ну, зустрінемось в наступній серії. Дякую тебе за перегляд. До побачення.